свій скажімо, у нас з третім обов'язки. Радий бачити. Rafael, the teacher. Yes, well, Everywhere in the world you have the Hanoki, and we thank God for the miracles He does with us. This is exactly the right time to thank God. Everybody knows that Ukraine thanks God for the miracles. With your leadership, thanking God for what He's done to us, what He's doing, and we are definitely going to win exactly like it happened with Hanukkah. дуже дякую вам. Вітаю всіх з святом вогнів, з ханукою. Мені здається, найголовніше, що це свято про перемогу сили і духу. Я бажаю всім нам, вам, правильному світу, який завжди на стороні світлого, на стороні України, на стороні людей, які хочуть жити, на стороні життя. Я всім бажаю Хануки і бажаю саме цієї перемоги.